Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 14 немовлят за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися 7 дітей, 5 хлопчиків і 2 дівчаток, повідомила медсестра Василина Вітвіцька. У перинатальному центрі матері і дитини народились теж 7 дітей – 3 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила акушерка Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. 450 учнів Тернополя взяли участь у спортивному шкільному фестивалі «Джуніорс», який відбувся на міському стадіоні. Вони грали у черлідинг, петанку, флорбол, бадмінтон, корфбол, регбі та фризбі. Ці ігри півтора року тому запропонував проводити на уроках фізкультури засновник проєкту «Джуніорс» Олександр Педан. Її грають у 25 школах Тернополя. Чого навчились учні, бачив Богдан Боденчук. Засновник спортивного шкільного фестивалю «Джуніорс» Олександр Педан проводить розминку. І назад ножку. Рухаємося, рухаємося. Далі учні діляться по групах, грають на 7 локаціях. Тут грають регбі 5. Правила учням пояснює тренер Володимир Крутовський. Правило гри заключається в тому, щоб зірвати стрічку. Стрічки знаходяться на поясі дітей, вони біжать з м'ячем, і тільки в тому випадку, коли зриває суперник стрічку, м'яч переходить команді та, що зірвала стрічку. Грає регбі 5 учень 8 класу української гімназії Максим Пошелюжний. Від джуніорсів ми почали грати фрізбі та бадмінтон. Наш вчитель дуже акцентує на цьому увагу, щоб не зациклюватись на банальних видах спорту. Член Всеукраїнської федерації корфболу Владислав Лазарюк зі Львова розповідає правила гри. Корфбол – це єдиний у світі змішаний ігровий вид спорту, де в одній команді обов'язково грають і хлопці, і дівчата. Тобто спорт є абсолютно гендерним, незалежно від вікової категорії, тобто починаючи від самих маленьких, закінчуючи дорослими командами. Грається 4 на 4, 2 хлопця, 2 дівчини в кожній команді. Мета – забити м'яч в корзину. Грає у корфбол перша учениця 15-ї школи Яна Гулько. Так, сподобалось, було дуже весело. Ще ні разу не грала такої гри, всім сподобалось, моїм однокласникам. Вчитель фізкультури дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 Віталій Гавроцький викладає у школі 5 років. Розповідає, які ігри зі спортивного фестивалю «Джуніор» застосовує на уроках фізкультури. Ми стараємося працювати по тій програмі, рекомендованій від Міністерства освіти і науки, по тих модулях, що нам пропонують, але також включаємо види, такі, якщо зараз дають, допустимо, регбі 5, петанк, корфбол, бадмінтон. Пробуємо, дітям зараз це подобається, бо вже футбол, волейбол, баскетбол – добрі види спорту, але вже вони трошки, скажімо так, приїлися. Співорганізатор фестивалю – Тернопільська міська рада. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, для організації ігор у школах закупили інвентар на 150 тисяч гривень. Обладнання було запропоновано закупити для кожної школи. Почали з того, що це було обладнання в межах 4-5 тисяч гривень, саме необхідне для того, щоб спробувати, чи буде це цікаво, чи буде воно мати розвиток і продовження. Проєкт «Джуніор» створив телеведучий Олександр Педан. За його словами, зробив для того, щоб осучаснити уроки фізкультури. Ми пропонуємо трошечки змінити підхід до фізкультури, щоб діти на уроках фізкультури працювали не на нормативи, не просто бігали заради бігу, а бігали, граючись в якусь гру. Наприклад, флорбол – це хокей із легкою ключкою і м'ячиком, який важить 25 грамів. Все безпечно, все класно, все весело. Діти, коли починають бігати в фрізбі, флорбол, займаються черлідингом і так далі, вони потім ці нормативи здадуть, повірте мені, але їм буде це легше робити. Дітей не треба змушувати, з дітками треба гратися. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Минулого року представники проєкту «Джуніор» провели семінар для вчителів Тернополя і ознайомили учнів з 7 іграми. Цьогоріч «Джуніор» долучилось 18 міст України, повідомило Олександр Педан. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.